Традиційна вівторкова велоінспекція. Цього тижня міський голова і заступниками вирушили у мікрорайони Каскад та Позитрон. Перевіряли, як виконуються роботи на низці об'єктів. На даний момент було проведено ремонт ям міжбудинкових проїздів на адресі 24 серпня на Стуса також і на Миколичука 15-19 і Симоненка 14-16 були двори пробиті, забиті емульсією і ями. Це були додаткові роботи, вони незвичні для нашої управляючої компанії. Щоб виконати окремі доручення, потрібно більше часу, каже головний комунальник міста Михайло Смушак. До прикладу, ремонт тротуару на вулиці Симоненка чи облаштування паркомісць на вулиці Вовчинецькій. З того, що було зроблено, то приїхалися, позабивали ями, які в нас були на міжбудинкових проїздах. Звичайно, що поправили дрібні ремонти, десь лавочки, де була необхідність, промонтували, скажімо, бордюр на паркувальному майданчику був зламаний. Такі речі, вони всі були виправлені. Ну і над глобальнішими речами зараз, там, де є капремонт, ми почали, ця робота ведеться. Станом на сьогодні у місті є понад два десятки управителів будинків, більше 350 ОСББ, житлово-будівельні кооперативи та обслуговуючі компанії. І всі вони мають територію, за яку несуть відповідальність та повинні утримувати в належному стані. Більшість виконали, є ті доручення, які потребують тендерів, але вони будуть зроблені. Це в основному парковочні місця в дворах, але всі поточні ремонти були зроблені також. Майже вже на завершенні роботи щодо гранд-базару, тобто облаштування тротуару, з'їздів. Багато звертаємо увагу на людей з інвалідністю, щоб були з'їзди. Хочеться, щоб комунальні служби працювали без якихось таких гарних слів, а щоб вони все-таки бачили і робили те, що просять мешканці. Віталія Ковуч, Ігор Попик, телеканал 402.